Антоній Спадуї мав очі високо і бачив, куди покотилася загублена каблучка. Цей червневний день ми зібрались тут, щоб поглянути на одного з найбільш святих церкви. Про нього писали великі богослови та історик. До нього в паломництві йшли і тепер йдуть мільйони людей. Захоплювалися ним письменники і поети. Тому в нас може повставати питання, чому століттями триває культ і слава святого Антонія? Що такого зробив цей скромний монах, що пам'ять про нього постійно живе в церкві? Поет написав, що його очі були високо і що він бачить загублену каблучку. Якщо дослівно зрозуміти ці слова, то можна зі святості зробити якусь карикатуру, неправдивий і перекручений образ. Якщо ж до тих слів додамо біографію святого Антонія, тоді зрозуміємо, що означає мати очі високо, що означає бачити загублену каблучку, яка символізує наше життя. В 121-му псалмі ми читаємо: «Свої очі я звожу до гори, звідки прийде мені допомога? Моя допомога від Господа, що вчинив небо і землю». І тепер можемо зрозуміти, що мав на думці поет. В цьому одному вислові він помістив віру святого, який, споглядаючи вгору, бачив Бога, Творця неба і землі. Бачив сенс свого життя, бо базував його на Божому слові. Бачачи Творця, він закликав до нього як до Отця і був вислуханий. Віруючи в його існування, він довіряється його волі, яка ніколи його не підвела. Радіючи пізнанням Творця, він звіщав любов, якої зазнав і навчився від Бога, який є любов'ю. Тому його погляд – це погляд віри, який він присвятив всього себе, на неї витрачав всі свої сили, її він обороняв, вона була його мудростю. Це все ми бачимо, коли пізнаємо історію його життя, яке почалося далеко від Падуї, Лізабоні, де він прийшов на світ. Там він народився для світу і для церкви. Фердинанд, син Мартина і Марії Болоні. Зростаючи в своїй сім'ї, він пізнав Бога і там відчув його покликання. Першим кроком у відповідь на Божий голос – було поступлення до ордену регулярних каноніків святого Августина в рідному Лізабоні. Звідти через 2 роки його перенесено до Коімбри, де він отримав свячення. Там наступає переломний момент його життя, який ставиться під впливом похорону 5 францисканських мучеників, забитих Магометами в Марокко. Тоді зроджується в ньому прагнення мучеництва, тому він приймає францисканський хабіт та устав життя святого Франциска з Асізі. Але в житті сталося інакше, ніж прагнув Антоній. Інакше запланував Бог. І тим разом він не супроводиться волі Бога, але виконав своє покликання як відомий теолог і проповідник. Пізніше його назвуть доктором Євангелія. І не лише тому, що, як говорить традиція, визнав Євангеліє на пам'ять, але тому, що він жив ним і навчав інших велечі і користі Божого Слова в щоденному житті. Сьогодні і нас він навчає цього самого, кажучи: «Піднесіть ваші очі до неба, візьміть книгу Божої мудрості, читаючи її в ваших сім'ях, довірайте Богові, будуйте ваше життя згідно Божих заповідей, будьте милосердними, вмійте прощати і будьте вірними до кінця.
тоді побачите спасіння, приготовлене Творцем від заснування світу. Сьогодні Він говорить нам, відновіться духом, нехай невіруючи, дивлячись на нас, кажуть, дивіться, як вони люблять один одного. Розпалуйте в собі вогонь віри, щоб інші, дивлячись на вас, славили Отця в небі. Не шукайте іншої дороги, адже до святого Томи Господь сказав, «Я – дорога, істина і життя». Прощайте взаємно не 7, а 77 разів. Як він говорив на одній зі своїх проповідей, «Наслідуймо Христа з радістю, несучи Його хрест, бо Він сам запрошує нас наслідувати Його в цьому, або іншим разом. Живімо в церкві, як птак в гнізді, не виходьмо з нього, хіба що тоді, коли полетимо до неба. Нехай кожен християнин просить про вірність у вірі. Нехай просить, дай мені, Отче Небесний, благодати життя і смерті у вірі апостолів і Твоєї Святої Церкви. І ще одне повчання з проповіді. Хто хоче мати в собі Бога і знайти надійну дорогу внутрішнього єднання з Ним, повинен перебувати в Його родині і вести родинне життя, бо відносини з Отцем Небесним та братами полягають на вірі і любові. Улюблені у Христі брати і сестри, дивлячись святого Антонія і слухаючи його повчань, пригадується питання з Євангелія від святого Луки. Чи син людський знайде віру на землі, коли прийде? В Євангелії воно залишилось без відповіді, бо кожен повинен дати її сам. Відповіді мають бути не слова, а вчинки, бо, як говорить святий Яків, віра, коли діл немає, мертва в собі. Без сумніву, Бог знайшов віру в житті, ділах Антонія. І можемо сказати, що і ми знаходимо його в його житті. Але тепер наша черга. Коли прийде Син Людський, він не питатиме про свідоцтво нашого хрещення, але буде шукати свій образ в наших душах, в нашій мові і в наших поступках. Тоді не матимуть значення метрики, а наше життя і це твердження. Все, що ви вчинили одному з моїх братів найменших, те ви мене вчинили. Такого святого Антонія зустрічаємо сьогодні. Він був авторитетом не лише для своїх сучасників, але залишається ним і сьогодні для нас, адже святість не знає меж часу. Вона не проминає, триває вічно. Мої дорогі, сьогоднішня урочистість – це дуже важливий день в історії парафії в Олесько. День закладення наріжного каменя в будову нового храму, покровителем якого залишається святий Антоній Падуїнський, як це було в старому костелі. Шкода, але багаторічна зусилля, спрямовані на повернення цієї святині, не принесли успіху. Тому було прийнято рішення збудувати нову святиню, щоб парафіальна спільнота мала своє місце молитви. Щоб зберегти і показати єдність і спадкоємність Латинської церкви в Олесько, наріжний камінь взято зі старого храму. Тому цей малий камінь – це не лише символ, але і правдиве. Але і правдиве з'єднання історії і сучасності. Цей камінь стає свідком того, що було і того, що буде. Найбільшу славу Бога, Святий Трійці, єдиного і на честь святого Антонія з Падуї. Амінь.